Всім привіт! Мене звати Яра Мадух, а це коротке відео для тих, кому ніби і цікаво, що сталося минулого тижня важливого в Україні, але десь треба мати час на те, щоб дочекатися свій львівський круасан. Почекайте на львівський круасан, а я вам розкажу, що було. Минулий випуск я розпочинав із того, що їв торт з нагоди мінус 20-тисячного російського окупанта. Цього тижня ми маємо не менш приємний ювілейчик – мінус 1000 російських танків-гриль. Ось є прекрасний відос того, як наші артилеристи з Нацгвардії та Збройних сил України зробили, точніше, заокруглили цю цифру десь на Ізюмівському напрямку. Цього разу я торт їсти не буду, бо я не можу кожен випуск їсти торт, бо я слідкую за своєю фігурою, бо я хочу відпочивати влітку в українському Криму, тому, будь ласка, торт цього разу з'їжте ви. А поки ви їсте торт, російські бляшанки дограють в Україні. А їхні водії і всі, хто був довкола з армії окупанта, вже починають удобрювати нашу землю і більше ніколи додому не приїдуть. Таких вже понад 23 тисячі. До речі, мені здається, що їхні дружини навіть і не проти цього, бо вони почали отримувати компенсації як женщин-героїв Новоросії. Ну, слово компенсація якесь трохи заголосне, бо там всього 10 тисяч рублів, які виглядають взагалі як два папірчика. Хоча деякі з них, так схоже на цих фотографіях, і не проти, що їм дають якісь гроші, а більше вони свого муженька і не побачать. До речі, лайфхак для жінок-героїв Новоросії. Якщо у вас буде більше чоловіків, буде більше компенсації. Think about it. А ще більше некоректних коментарів та русофобії стосовно цієї новини я запрошую вас подивитися на стрімі, у якому я брав участь разом із професійними стендап-коміками Святославом Загайкевичем, Василем Байдаком та Антоном Тимошенко в рамках підпільного стендапу. Лінк я залишу в описі. За спинами українців стають і об'єднуються десятки країн в світі. Навіть республіканці та демократи в Сполучених Штатах Америки знайшли консенсус і проголосували за закон про ленд-ліз. Ленд-ліз – це той випадок, коли ми можемо сказати, що все нове – це добре забути старе. Бо саме так називалася програма підтримки, яку надавали Сполучені Штати Америки, Франції, Радянському Союзу і Великій Британії в часі Другої світової війни. Там за програмою все виходило так, що ви берете від нас зброю і там інше всіляке обладнання, і все, що на час завершення війни буде не поламаним, не знищеним, ви нам повертаєте. А за решту ви можете не платити, якщо воно було знищене ворогом. Якщо можете, заплатіть. Ну і, в принципі, Велика Британія дуже скрупульозно до цього підійшла. Вони заплатили за все і виплачували ще довгі десятиліття за цю допомогу. А Радянський Союз, навпаки, зробив вигляд, що майже все згоріло, нічого не лишилося, і, відповідно, американцям за це не заплатив. І якщо тоді, у Другу світову війну, Америка цілих 2 роки дивилася за тим, що відбувається там далеко у Європі, то зараз їм вистачило всього 2 місяці на те, щоб прийняти це рішення, і це дуже круто. Я щиро тішуся, що нам допоможуть, нам, до речі, і іншим союзникам Сполучених Штатів у Європі, цей ленд-ліз буде працювати не тільки, виключно на нас. З великих плюсів – це скорочення усіх бюрократичних процедур. Тепер для того, щоб нам допомогти, достатньо рішення президента, щоб він порадився з Пентагоном, і все. Ми щось попросили, і воно може до нас вже їхати, як посилка з Амазону. До речі, якщо пану Безосу зараз не потрібні всі ці космічні шатли, ми би теж могли би їх взяти і бомбіть, як казав Володимир Олександрович. Та важливо ще раз зауважити, що якщо зараз мені би отримували від Сполучених Штатів те, що їм, ну, не зовсім треба, тобто воно не критичне для них, і вони віддавали те, що їм зараз не потрібно самим, то логіка ленд-лізу нам дозволяє просити конкретно те, що потрібно Україні, на думку України. В тому числі і важке наступальне озброєння. Я розумію, що в росіян від цього будуть горіти дупи і на офіційному рівні, але яка йолки-палки різниця? Ну, нам взагалі все одно, що зараз будуть казати росіяни, і просто, я навіть не знаю, для чого я це сказав, просто, мабуть, для того, щоб сказати, що в росіян від цього горітимуть дупи. А це, ну, погодьтеся, дуже приємний аспект. Приємніше тільки тоді, коли ці дупи згорають повністю, і від них лишається тільки попіл, і окупантів розносить якийсь степовий вітер десь на півдні України. Так, клас. Останній важливий, на мою думку, коментар про ленд-ліз – це те, що його, якщо пан Байден підпише документ, запроваджують аж до 2023 фінансового року включно,
А через те, що в Сполучених Штатах фінансовий рік не так, як у нас в Україні з 1 січня по 1 грудень, а він захоплює ще й наступний рік, то фактично лише за цим законом ми зможемо отримати допомогу аж до 2024 року. Ну, звичайно, ми всі сподіваємося, що Росії настане кінець і вона програє набагато швидше, ну, але це непоганий бонус і непогане планування трішечки наперед. Лишається лише, щоб пан Байден підписав цей закон. Підписуйте. Підпис десь і підпис десь. Рамштайн скликає друзів. Ні-ні, не той Рамштайн, що вокально-інструментальний ансамбль, а той Рамштайн, що американська військова база в Німеччині, яку вони там мають вже кілька десятиліть. Там зібралися міністри оборони аж 43 країн. Це ніби як Кримська платформа, яка збиралася в серпні минулого року у Києві, і там збиралися міністри закордонних справ для того, щоб висловити вчергове підтримку територіальної цілісності України. А цього разу тут же ніби зібралися хлопці і дівчата, які будуть конкретними заходами і конкретним військовим озброєнням розбиратися, як допомогти Україні у боротьбі з Росією. Фактично ми бачимо створення антипутінської коаліції. І це прекрасна новина. Круто не тільки те, що вони там зібралися, а те, що вони і погодилися нас підтримувати, і те, що вони постійно хвалили наших військових. Тому що наших військових перехвалити неможливо. Мені здається, що дуже щасливим виглядав так само голова Пентагону Ллойд Остін, який, як добрий господар, гостив усіх на своїй авіабазі з одного боку, а з іншого боку він був ще під враженням від його візиту до Києва напередодні. А я тепер під враженням від того, як голова Пентагону здоровкається з нашим міністром оборони. Кожного разу це виглядає, ніби зустрілися старі дружбанчики, які 100 років не бачились. Але це ще не всі новини, які прийшли нам із гостинної землі німецької. Сама Німеччина вже нарешті вирішила, кого буде більше підтримувати у нашій війні з Росією. Не переживайте, вибрали нас. Ну, принаймні, поки що. Подивимося, як піде далі, але тепер Німеччина каже, що вона буде давати не тільки нам важке озброєння, а вже готова і накладати ембарго на російську нафту. Ну, це величезне зрушення у такій дуже консервативній і обережній, щоб не сказати, переляканій позиції цієї країни. Уряд Німеччини, який донедавна пробував одною рукою тиснути нам руку в підтримку України, а іншою рукою відкручувати різні вентилі на газо- і нафтопроводах Росії, нарешті перестає балансувати між добрими і красивими, тобто нами, і потворними і неосвіченими, тобто росіянами. Я гадаю, що 2 місяці, за які критикували Німеччину, критикували їхнього лідера Олафа Шольца, руками українських активістів, руками української дипломатії, велике вітання нашому послу Андрію Мельнику. І самих німців, понад 55% німців не задоволені тим, як Німеччина підтримує Україну. Добре, що ці 2 місяці закінчилися, добре, що ми скоро побачимо німецькі танки. Ну та, досить дивно звучить фраза, ми будемо раді бачити німецькі танки, але який дивний час. Із Азовсталі у Маріуполі, на момент, коли записую це відео, вже відомо про евакуацію понад 120 цивільних. Це хороша новина, тому що перемовини йдуть дуже важко, бо нікчемні росіяни не хочуть навіть нічого чути про те, щоб допомогти врятувати життя людей. Ну це ми вже зрозуміли, що їм не важливі наші українські життя, і їхні російські життя їм теж не важливі. Але я сподіваюся, що ми знайдемо, як натиснути на росіян, щоб вони були більш відкриті до евакуаційного коридору. Вже ж навіть є дуже толкова пропозиція, схожа на ту, яку застосовували у 1940 році в Дюнкерку, коли німці зупинили свій наступ і британці змогли евакуювати майже 300 тисяч своїх військових. У нас мова йде про набагато менші сили, я сподіваюся, що це дозволить знайти швидші і легші способи для того, щоб евакуювати і цивільне населення, і наших героїчних захисників. Але хто може з росіянами про це говорити на рівних, я вже просто не розумію. Бо папа Франциска вони не послухають, бо він не тої віри. Ну і, чесно кажучи, папа і сам не дуже в тих хлопців, які би хотіли лізти і щось вирішувати тут. Генерального секретаря ООН, мені здається, вони просто зневажають. Минулого тижня, коли він був у Києві з візитом, вони обстріляли Київ. У той час, коли генеральний секретар ООН був у місті. Ну, це просто не вкладається ні в які рамки, і мені здається, що... Ну, я не знаю, якщо після цього генеральний секретар ООН далі буде такі от жувати макарони, то
що має змусити його поміняти думку і почати називати Росію країною-агресором, Росію країною-терористом, яка не зважає ні на кого, навіть на генерального секретаря ООН. Ну, серйозно, що має статися? Вже він прокинеться, коли Путін буде його гвалтувати, як робить російська армія в Україні, не розбираючи, чоловіки, жінки чи діти. Що має статися з генеральним секретарем ООН, щоб він перестав бути переляканим хлопчиком? Я просто не знаю. Якось так непомітно настав травень, в який Володимир Олександрович нам обіцяв, що ми будемо смажити шашлички. Може, він просто мав на увазі не ті шашлички? Поки шашличків планується досить багато, тому що Верховна Рада продовжила воєнний стан до 25 травня. Перерва на кота. А що там раді? З хорошого, що прийняла Верховна Рада, це покращення санкційного законодавства. Воно так заплутано написано, що я вам мушу просто зачитати. Тепер, якщо ви є прихильником росіян і ви маєте просто сміливість сказати про це десь ще публічно, то вже дуже великі шанси, що вас, вашу власність заберуть на користь держави. Це досить просто відбувається. Президент підписує указ за поданням РНБО, і тоді передається все в НАЗК, Національну агенцію запобігання корупції, яка мусить знайти, які є активи у цієї нерозважливої людини, яка підтримує росіян. І коли НАЗК знаходить всі ваші активи, вона пересилає їх у антикорупційний суд, який має визначити, наскільки є підстави для того, щоб забрати ці активи. І після цього український уряд вирішує, як саме цими активами розпоряджатися, незалежно, якою мовою ви розмовляєте. До речі, про Медведчука. Верховна Рада відкликала його з посади члена комітету. Комітет, до речі, ну не повірите, наскільки він не підходив Медведчуку. Тому що він був членом комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій. Тобто повністю протилежне до того, чим він займався. Але через те, що ми живемо в цивілізованій країні, ми чекаємо далі, як пройде справа Медведчука. Тому що поки немає рішення суду про позбавлення його депутатського мандата, є лише два способи, як можна позбавити Медведчука звання народного депутата України. Добровільне складання повноважень або смерть. Вибір за ним, так би мовити. В мою сім'ю. Серед іншого, парламент звільнив від оподаткування добровільно передану техніку російських окупантів у склад ЗСУ. Тобто, якщо якийсь Ванька сидів і чекав, як йому здатися нашій армії, то супер варіант. Береш, сідаєш в їхній танк чи будь-яку іншу техніку і перевозиш нам. Плюс отримуєш бонус. Плюс без податків. Ну, чим не кешбек? З не дуже приємного не вистачило голосів за малу приватизацію. Справа в тому, що вже якась повертається враження у народних депутатів, що ми майже перемогли, і тому можна починати лобіювати якісь свої інтереси, чи якихось своїх там друзів, партнерів і тому подібних. Вже знову починається законодавчий спам, перепрошую, не спам, а правки. Наприклад, таким чином не вдалося прийняти правки до Трудового кодексу. А Трудовий кодекс у нас базується взагалі на документації з 1970-х років. Чому ми не можемо просто взяти і поміняти? Ну, відповідь дуже проста. Тому що деякі народні депутати вже згадують про якісь свої зобов'язання перед своїми спонсорами і такі типу, ну, ми мусимо блокувати. Цього не було на тому засіданні, але Верховна Рада збирається повернути мита на ввезення автомобілів в Україну. Кажуть, що стало складніше ввозити гуманітарку через черги на кордоні. Тобто черги на кордоні неможливо пофіксити на кордоні. Для цього потрібно, щоб Верховна Рада знову запровадила мита на ввезення автомобілів. Я не бачу тут зв'язку. Бо це так виглядає, ніби коли у вас синяк, а вам кажуть лягати в лікарню, тому що там вам поможуть краще. Бо ну, ми не можемо розбиратися такою маленькою проблемою, інструментів нема. Ну як же ж нема? Ну це ж просто черга. Ну візьміть, просто зробіть щось з чергами. Ну це ж черга. Просто питання цих мит на ввезення автомобілів вже настільки старе в Україні, що я просто не знаю, хто має це вирішити. Ну, в нас ж неадекватно високі мита на ввезення автомобілів. У нас неадекватно високі ціни на автомобілі. І просто проблема в тому, що тема настільки не сексі, що за нею відверто бояться братися. І це дуже шкода, тому що зараз ми можемо цю штуку виправити раз і назавжди. Зрештою, якщо ми інтегруємося в Європейський Союз, ну то нам треба буде якось ці штуки всі перевести у відповідність до їхнього законодавства. Ну ні, чому не зараз?
Ти називаєш це стравою? Ну, це я їм зараз? Так. Да. Супер. І як? Там вермішель! Покажіть всім вермішель! А як з хот-дога зробити борщ? Ну, це, до речі, також можна. Ви тупо не вмієте. Ви ще мислите, як люди. А треба мислити, як тупе бидло. Зараз я чекаю, я увійду в роль. Тупе бидло. І водички цьому пану. Давай, кипятку! Кипятку! Відкриваю! А пахне як! Любителі «Руского міра», котрі донедавна об'єднувалися в складі опозиційної платформи «За життя», тепер перекваліфікувалися в депутатську групу, яка виступає за мир. Звичайно, я не вірю, що політики, які буквально нещодавно казали про те, що нам буде дуже добре з Росією і співали «Ставай, страна огромна» з трибуни Верховної Ради, раптом стали набагато кращими і українськими патріотами. Вставай, страна огромна! Але ми не будемо зараз багато говорити про ОПЗЖ та інших покручів, ми про це зробимо окреме відео. Залишайтеся на каналі. До речі, раз ми вже про це говоримо, підпишіться, будь ласка. І ще принагідно я дякую всім патреонам, які у цей непростий час залишаються і підтримують мій канал і цей весь YouTube-проєкт. Велике вам спасибі. У фракції «Слуга народу» стало на одного депутата менше. Вони призупинили членство Олексія Ковальова. Це мажоритарник із Херсонщини, і справа в тому, що він перебував і перебуває на тимчасово окупованих територіях. І, чесно кажучи, ніхто не шарить, що він там робить, чи це якась спеціальна операція під прикриттям СБУ, чи він там реально захищає якісь свої інтереси. Тому через те, що ніхто не може відповісти на це питання, «Слуги народу» вирішили призупинити його членство у себе у фракції. Я, звичайно, нічого не кажу, але якби більш прискіпливо обирали людей в 2019 році, але я нічого не кажу, ми не критикуємо. Ні. А зараз настав час нашої постійної, непостійної рубрики «Що подарувала нам земля тіктоківська?». Андрій, то хто? Та там бивша ходить, знаєш, як забути в мене може, тільки настрій псує. Якщо ви бідкалися у 2014 році, що ви не повалили свого Леніна, то не переживайте, скоро у вас буде така можливість. Я може дуже хочу повалити свого Леніна. Справа в тому, що на тимчасово окупованих територіях російські окупанти почали встановлювати пам'ятники Леніну. Ну так, це вони просто, коли публічно десь виступають, ще й на якусь західну аудиторію, то вони розказують про велику русську культуру. А коли реально треба поставити комусь пам'ятник, то вони вибирають мужика, який винен в смерті десятків мільйонів людей. От така дуже логічна російська культурна політика. Щонайменше у Новій Каховці та Генічеську вони поставили пам'ятники Леніну, які після перемоги нам доведеться знову зносити. І це суперкласна атракція, з цього можна зробити навіть аукціон і перформанс. Бо, знаєте, не так же й багато лишилося цих Леніних у світі. Ну і слава Богу. Тим часом в інших містах падають пам'ятники, котрі пов'язані з Росією чи російськими наративами. От, наприклад, у Києві під аркою Дружби народів знесли оцих всіх трудящих, комсомольців, хто це ці всі були, чоловіки. Ну, коротше, всіх тих, хто символізували те, що колись називалося щасливим радянським народом. Але чомусь саму арку вирішили не зносити. І, як на мене, це чергове недалекоглядне рішення київської влади, бо перейменувати арку Дружби народів в арку чогось іншого – це те саме, що перейменувати ОПЗЖ. Що з цього міняється? Це була арка Дружби народів, яка символізувала воз'єднання, а насправді чергову окупацію Росією наших земель. Для чого перейменовувати і робити вигляд, що, вибачте, ви знаєте, тепер ця арка символізує все добре і хороше. А ще в Чернігові та Конотопі повалили пам'ятники Пушкіну. І поки хтось починає плакати за те, що для чого ви це робите... Леніна свалили. І хоч, можливо, в часі повномасштабної агресії Росії це, можливо, не пріоритет номер один, робіть це, будь ласка, тільки, якщо у вас є вільні ресурси. Тому що, якщо ви не зробили в своєму місці цього давніше, shame on you, але окей, виправляйтеся зараз. Мене трохи дивують люди, які кажуть, що ці пам'ятники не треба знищувати і зносити, а поставити в музей. Ну, я не розумію, хто хоче прийти в музей пам'ятника Пушкіну. А що ви думаєте про російські пам'ятники в Україні? Напишіть в коментарях, будь ласка.
О, а ще ж Ілон Маск купив Твіттер за 44 мільярди доларів. Я, в принципі, радий, що в нього є стільки зайвих грошей для того, щоб купити собі свою улюблену соціальну мережу, але я би більше втішився, коли він взяв би купив Росію і відправив її в космос, як Гагаріна. Але поки ми все ще сподіваємося, що Ілон Маск таки купить Росію і відправить її в космос, ми вже можемо допомогти окремим росіянам відправитися кудись дуже високо. Наприклад, якщо будемо підтримувати донатами Збройні сили України. Бережіть себе, захищайте Україну і будьте здорові!